Параграф шостий основні стоянки і пам'ятки первісної доби на території України, стоянки первісної доби на території України. Первісні люди та їхні ймовірні предки вели досить рухливий спосіб життя. Вони змушені були мандрувати в пошуках їжі і тому на одному місці перебували недовго. Селилися переважно біля водойм. Це пов'язано з тим, що сюди приходили тварини, на яких вони полювали. Під час розкопок на стоянках знаходять археологічні пам'ятки, залишки жител, поховання людей, знаряддя праці та інші давні вироби, малюнки і написи на скелях і окремих каменях тощо. Стоянкою в археології називають тимчасове поселення людей кам'яного віку та їхніх імовірних предків. Які археологічні пам'ятки було знайдено на мізинській стоянці? Одним з найдавніших поселень кроманьйонців у Європі є мізинська стоянка на Чернігівщині, на думку науковців, існувала 15-16 тисяч років тому. Це була доба максимального похолодання в усій Європі. Щоб захиститися від холоду, первісні люди споруджували спеціальні житла. Зокрема, на мюзинській стоянці археологи відкопали рештки п'яти круглих жител з кісток мамонта, ями, сховища, залишки вогнищ, різноманітні знаряддя праці, крем'яні лісті та скрипки, ножі, вістря. Проколки, різноманітні вироби з кістки та рогу тощо. Як свідчать знайдені кістки тварин, мешканці стоянки полювали на мамонтів північних оленів, носорогів, диких коней, вівцебиків, зубрів, ведмедів та інших. Утім, найбільшу цінність для археологів становить тогочасний унікальний набір прикрас і витворів мистецтва з кістки та бимня мамонта. Намистини підвіски, браслети прикрашені орнаментом, численні стилізовані фігурки жінок, так звані пташки, прикрашені геометричним гравіюванням. А в одному з жител археологи виявили п'ять великих кісток мамонта, лопатки, щелепи, кістки кінцівок. Розмальованих червоною вогрою, деякі дослідники вважають їх давніми ударними музичними інструментами, які застосовувалися під час свят та обрядів. Розгляньте їх зображення, чи згодні ви з твердженнями вчених. Яким був спосіб життя мешканців кирилівської стоянки? Опишіть за картиною Іжакевича спосіб життя в родовій общині перевісних мисливців. Зазначте, чим займалися чоловіки, жінки і діти. Розпочніть так після вдалого полювання весь рід зібрався разом. Всі, навіть діти долучилися до роботи, всі мали свої обов'язки, але зробити це необхідно декільками способами імені перше дитини, друге дорослого члена родини. Для довідку: Кирилівську стоянку відкрив археолог Вікенті Хвойка в 1893 році у межах. Міста Києва по вулиці Кирилівській. Звідси і її назва. На місці стоянки було знайдено велику кількість кісток мамонта і волохатого носорога, зуби печерного ведмедя та лева. Серед знарядь праці, здебільшого, скрибачки та різноманітні рісті. Житла споруджували із жердин та вкривали шкурами, а зовні їх укріплювали черепами та бивнями мамонтів.